Ши Чайтаня Чаритамріта, Антья Ліла, глава 10. Ши Чайтаня Магапрабу приймає прасад від своїх відданих. Бхактівінод Такур у своїй Амріта Правагабхаші подає наведений далі стислий огляд 10 глави. Перед Ратхаятрою бенгальські віддані, як завжди, вирушили до Джаганатпурі. Рагав Пандіт взяв з собою всіляких частунків для Ши Чайтані Магапрабу. Ці страви наготувала його сестра Дамаянті, і вона ж повкладала все наготоване в торби джалі. Тому загалом частування, яке приносив Рагав Пандіт, називали Рагавер Джалі – торби Рагави. Пильнував ці Рагавер Джалі Макарадвадж Кар, житель Паніхаті, що супроводжував Рагава Пандіта. У день, коли віддані прийшли до Джаганатпурі, господь Говінда розважався у водах озера Нарендра Саровар. Ши Чайтаня Магапрабу разом з відданими також насолоджувався цим обрядом на воді. Як і раніше, Ши Чайтаня Магапрабу прибирав у Гунтічі і співав славетного вірша Джагамогана Парімунда Джао. Після кіртана господь роздав прасад відданим і поїв сам. Після того він ліг у Гамбірі біля дверей спочивати. Говінда, особистий слуга Ши Чайтаня Магапрабу, якось переступив через тіло господа і помасував йому стопи. Однак вийти Говінда не міг і тому того дня не їв прасад. Приклад Говінди показує, що іноді можна порушувати етикет для того, щоб послужити господу, але ніколи не можна робити так для того, щоб задовольнити свої чуття. Говінда вмовляв господа з'їсти всю їжу, якою його частували віддані з Бенгалії. Всі вайшнави запрошували Ши Чайтаню Магапрабу до себе додому. Господь прийняв запрошення Чайтані Даса, сина Шивананди Сени, і поїв у нього рису з йогуртом. 1. Ванде Срі Кришна Чайтаннім Бхактану Грахакатара Єнакейна Пісантуштам Бхакта Даттіна Срадхая. Я шанобливо схиляюсь перед господом Ши Чайтанією Магапрабу, який завжди радо приймає все, що з вірою та любов'ю підносять йому віддані, і який завжди готовий дарувати їм свою милість. Джай Джай Гоура Чандра Джай Нітянанда Джай Двайта Чандра Джай Гоура Бхактавринда. Хвала, хвала Ши Чайтані Магапрабу, хвала, хвала господу Нітянанді Прабу, хвала, хвала Адвайта Чандрі, хвала, хвала всім відданим господа Ши Чайтані Магапрабу. Наступного року всі віддані з великою радістю вирушили до Джаганатпурі, Нілачали, щоб побачитись із Ши Чайтанією Магапрабу. Гурт відданих з Бенгалії очолював Адвайта Ачар'я Госай. Його супроводжували Ачар'я Ратна, Ачар'я Ніди, Шівас Такур та інші славетні віддані. Ши Чайтанія Магапрабу наказав був господу Нітянанді залишатись у Бенгалії, але господь Нітянанда в любовному екстазі все одно пішов побачитися з господом. Воістину, коли відданий для того, щоб спілкуватися з Верховним Богом особою, порушує його наказ і нехтує приписами, це свідчить про справжню любов. Під час танцю раса Крішна попрохав усіх гопі повертатися додому, але вони знехтували його наказом і залишились у його товаристві. Коли відданий виконує наказ, Крішна безперечно задоволений. Та коли відданий порушує інколи його наказ через почуття екстатичної любові, це задовольняє Крішну в мільйони разів більше. До Джаганатпурі пішли гуртом Васудевдата, Мурарі Гупта, Гангадас, Шіман Сена, Шіман Пандіт, Акінчана Кришна Дас, Мурарі, Гаруда Пандіт, Будіманта Кан, Санджай Порушоттама, Багаван Пандіт, Шукламбара Брамачарі, Нарісім Гананди Брамачарі та багато інших. Імена їх усіх згадати було б неможливо. Приєднались також жителі Кулінаграми та Канди. Шівананда Сен взяв їх під свій провід та опіку. Пішов також Рагав Пандіт з повними торбами наїдків, які наготувала його сестра Дамаянті. Дамаянті наготувала багато різних неперевершених страв, гідних господа Ши Чайтані Магапрабу, і він їв їх цілий рік. Ось назви деяких із гострих приправ та соусів у торбах Рагави Пандіта. Амракашанді, Аракашанді, Джалкашанді, Нембуада, Амраколі, Амсі, Амаканда, Тайламра, Амасатта. Також Дамаянті старанно стерла на порошок висушені гіркі овочі. Не гордуйте суктою через те, що вона гірка. Ши Чайтаня Магапрабу відчував більше втіхи від сукути, ніж від панчамріти – суміші молока, цукру, очищеного масла, меду і йогурту. Ши Чайтаня Магапрабу – це верховний богособа, і тому він в своїх діях бере до уваги тільки намір виконавця.
Він брав до уваги любов Дамаянті до нього і тому відчував величезну втіху навіть від сушеного гіркого листя сукоти і від кашанді – кислої приправи. Через природну любов до Шрі Чайтані Магапрабу Дамаянті ставилась до Господа як до звичайної людини. Тому вона міркувала, що від переїдання в Господа у травній системі збирається забагато слизу і що Господь від того може хворіти. Пояснення. В чистоті своєї любові віддані Крішне на Голока Вріндавані у Враджабумі любили Крішну як звичайну людину, подібну до них самих. Втім, хоча вони вважали Крішну подібним до себе, їхня любов до Крішни не мала меж. Так само відданість Шрі Чайтані Магапрабу, як от Рагав Пандіт і його сестра Дамаянті, через палку любов ставились до Господа як до людини, але їхня любов до нього була безмежна. Переїдання загрожує звичайній людині хворобою амлапіта – розладом травлення, за якого підвищується кислотність шлунку. Дамаянті турбувалась, щоб від такого розладу не постраждав Шрі Чайтані Магапрабу. 20. Під впливом щирих любовних почуттів вона думала, що сукута йде на користь Господу від хвороби. Беручи до уваги ці любовні міркування Дамаянті, Господь щиро втішався. Приєна сангратя віпакша саніда упагіта вакшасі піварастані сраджам накачіт віджагав джалавілам васандігі премні гунанавастані. Коханець нанизав гірлянду і накинув її на плечі коханої перед її суперницями, іншими дружинами. Високогруда і вродлива, вона не відкинула припорошеної пилом гірлянди, адже цінність її полягала не в матеріальних якостях, а в любові. Це вірш із Кірата Раджуні Бхараві. Дамаянті стерла на порошок насіння коріандру та анісу, проварила їх з цукром і скачала з них солодощі у формі кульок. Вона зробила також солодкі кульки з сухого імбиру, що очищують від зайвого слизу та жовчі. Кожну з цих страв вона повкладала до окремої турбинки. Вона наготувала сотні різновидів гострих приправ та соусів. Також вона зробила колі шунті, колі чурну, колі канду і багато інших страв. Скільки з них я здатний назвати? Вона наготувала багато солодких кульок. Деякі були з кокосового порошку, деякі білизною скидались на води Ганги. Вона наробила багато всіляких страв із цукру, що могли здовго зберігатись. Вона зробила сир, що довго зберігається, багато різновидів солодощів із молока та вершків, а також багато інших страв, як оце амріта карпур. Вона зробила пластівці з невареного шалі, рисового зерна високого ґатунку, і наповнила ними велику торбу, зшиту з нової тканини. Із частини рисових пластівців вона зробила дутий рис, обсмажила його в пряженому маслі, проварила в цукровому сиропі, змішала з камфорою і скачала в кульки. Вона змолола просмажені зерна високоякісного рису, збризкала це борошно пряженим маслом і проварила в цукровому сиропі. Потім вона додала камфори, чорного перцю, гвоздики, кардамону та інших спецій і скачала цю суміш у кульки, що чудово пахли і були дуже смачні. Вона підпекла високоякісний рис, просмажила його в пряженому маслі, проварила в цукровому сиропі, змішала з камфорою і зробила страву, що зветься укда чи мутки. Вона зробила ще одні солодощі. Підпекла горох, змолола, просмажила в пряженому маслі, а тоді проварила в цукровому сиропі, потім домішала камфори і скачала в кульки. Назви всіх цих чудесних наїдків мені не перелічити і за життя. Дамаянті наготувала сотні і тисячі страв. Дамаянті наготувала це все з наказу свого брата Рагава Пандіта. Вони обоє були безмірно прив'язані до Шрі Чайтані Магапрабу і були дуже піднесені віддані. Дамаянті взяла з Ганги глини, висушила її, перетерла, пропустила через тонку тканину, змішала з ароматними спеціями і скачала в кульки. Приправи та інші рідкі страви вона налила в тонкостінні глиняні горщики, а решту порозкладала в турбинки. З маленьких торбинок Дамаянті зшила удвічі більші, а тоді обережно повкладала маленькі торбинки у великі. Усі торби вона старанно зав'язала і запечатала. Ці торби несли на переміну три носії. Отже, я коротко розповів про торби, що прославились як Рагавери Джалі. Наглядав за торбами Макарадвадж Кара, стерігши їх як зіницю ока. Так усі вайшнави з Бенгалії пішли до Джаганатпурі. Так сталося, що вони прийшли саме того дня, коли господь Джаганат розважався на воді. Сівши на човен, господь Говінда влаштував зі своїми відданими забаву на водному плесі на Рендра-Саровари.
Щоб подивитись на веселі забави господа Джаганати у Нарендра-саровері, прийшов і Шрі Чайтаня Магапрабу зі своїми супутниками. У той самий час до озера прийшли всі відані з Бенгалії, і там відбулась їхня радісна зустріч із Господом. Усі відані падали Шрі Чайтані Магапрабу в лотосові стопи, а Господь кожного підводив і обіймав. Годія Сампрадая всі відані з Бенгалії почали гуртом співати. Зустрівшись із Господом, вони від любовного екстазу голосно плакали. З нагоди господніх забав на озері на березі заграла музика, почався танець, спів пісень та святих імен і здійнявся великий гамір. Спів і плач Гаудія Вайшнавів зливався і гучно розлунював на весь усесвіт. Шрі Чайтанья Магапрабу зайшов разом з відданими у воду і почав з ними весело розважатись. У своїй Чайтанья Мангалі, нині відомій за назвою Чайтанья Бхагавата, Вріндаван Дас Такур докладно розповів про ці водні забави Господа. Знову описувати тут ці діяння Господа немає сенсу. Це був би просто повтор, що збільшував би об'єм книжки. Накатавшись в озері, Господь Говінда повернувся до своєї оселі, а Шрі Чайтанья Магапрабу разом з усіма відданими пішов до храму. Пояснення. Згадане тут божество Говінди – це Віджая Віграха в храмі Джаганати. Щоразу, коли виникає потреба, щоб Джаганат кудись пішов, беруть Віджая Віграху, бо тіло Джаганати дуже важке. Віджая Віграху в храмі Джаганати називають Говінда. Кататися в Нарендра Саровері повели Віджая Віграху, а не господа Джаганату. Повернувшись із храму Джаганати додому, Шрі Чайтанья Магапрабу попрохав принести велику кількість прасаду від господа Джаганати, а тоді став роздавати його своїм відданим, доскочу їх годуючи. Якийсь час, поговоривши з відданими, Шрі Чайтанья Магапрабу попрохав їх розселятися в тих самих покоях, де вони жили торік. Рагав Пандіт передав Говінді торби з їжею, і той поклав їх у кутку кімнати їдальні. Торішні торби Говінда, старанно опорожнивши, зберігав у сусідній кімнаті для чого-небудь іншого. Наступного дня Шрі Чайтанья Магапрабу пішов разом із своїми відданими подивитись на господа Джаганату, коли він вставав уранці з ліжка. Побачивши господа Джаганату, Шрі Чайтанья Магапрабу розпочав навколо храму Санкіртану. Він розбив відданих на 7 гуртів і всі разом почали співати. Пояснення. Опис Бедакіртани вміщено в Мад'я-лілі, главі 11, віршах 215-238. 59. У кожному з гуртів був головний танцівник, як-от Адвайта Ачар'я чи господні Тянанда. Танцівниками в інших гуртах були Вакрешвар Пандіт, Ачютананда, Пандіт Шівас, Сатіраджакан і Нарагарідас. Шрі Чайтанья Магапрабу переходив з одного гурту до іншого, оглядаючи їх, а люди кожної групи думали: «Господь у нашому гурті». Спільний спів гучно розлунював на все небо. Подивитись на кіртан посходились усі жителі Джаганатпурі. Прийшов туди і цар зі своїм почтом, дивлячись на спів звіддалік, а цариці спостерігали з верхівки палацу. Під могутніми звуками кіртану задержав весь світ. Співали всі, і святе ім'я лунало дуже гучно. Так якийсь час Господь спонукав співати всю громаду, а тоді сам забажав танцювати. З 7 боків співали і били в барабани 7 гуртів, а посередині в великому любовному екстазі став танцювати Шрі Чайтанья Магапрабу. Шрі Чайтанья Магапрабу згадав один рядок із пісні орійською мовою і звелів Сарупі Дамодарі заспівати його. Джагамогана парімунда джао. Нехай моя голова впаде до стіп Джаганати у Джагамохані, залі для кіртану. Почувши один цей рядок, Шрі Чайтанья Магапрабу став танцювати у великому любовному екстазі. Всі навколо нього купались у його сльозах. Здіймаючи руки і плаваючи на хвилях трансцендентного блаженства, Господь гукав: «Співайте, співайте!» І люди відгукувались святим іменем Гарі. Господь впав на землю непритомний, навіть не дихаючи, а тоді раптом з гучним вигуком скочив знову. Волосся на його тілі стояло постійно дибки, наче колючки на дереві щимула, а тіло його то роздималось, то ставало худе й тонке. З кожної пори на його тілі тік піт і сочилась кров. Голос йому переривався, і, не маючи змоги як слід вимовити цей рядок, він промовляв тільки «Джаджа гага парімуму». Всі його зуби хитались, відходячи один від одного, аж здавалось, що вони повипадають на землю. Трансцендентне блаженство Господа щомиті посилювалось. Настав південь, а танець все не вщухав. Океан трансцендентного блаженства вийшов з берегів, і всі присутні забули про своє тіло, розум та дім. Тоді Господь Нітянанда вигадав спосіб зупинити кіртан.
Один по одному він зупинив усіх співаків, отож залишився співати тільки гурт Сварупи та Мудара. І вони співали дуже м'яко. Коли гучний спів ущух, Шрі Чайтанья Махапрабу став повертатись до зовнішньої свідомості. І тоді Нітьянанда Прабу сказав йому, що співаки і танцівники потомились. Зрозумівши, що віддані знесилились, Шрі Чайтанья Махапрабу зупинив спів і пішов з усіма омитися в морі. Потім Шрі Чайтанья Махапрабу разом з відданими поїв просаду, а тоді попрохав, щоб усі повертались до своїх осель відпочивати. Шрі Чайтанья Махапрабу простягнувся у дверях Гамбіри, а Говінда став масувати йому стопи. Вже давно повелося, що Шрі Чайтанья Махапрабу після обіду лягав відпочити, а Говінда приходив і розтирав йому ноги. Після того Говінда вшановував рештки їжі Шрі Чайтанья Махапрабу. Цього разу Господь ліг так, що перекрив увесь прохід. Говінда не міг зайти в кімнату і тому звернувся до Господа з проханням. Говінда сказав: «Будь ласка, ляж на бік, пропусти мене в кімнату». Проте Господь відповів: «Я не маю сили поворухнутись». Говінда прохав Господа знову і знову, але Господь відповідав: «Я не можу поворухнутись». Говінда знову і знову прохав: «Я хочу помасувати тобі ноги». Але Господь сказав: «Хочеш масуй, хочеш не масуй, як забажаєш». Тоді Говінда накрив Господа його накидкою і зайшов у кімнату, переступивши через Господа. Говінда, як завжди, помасував Господу ноги, потім м'яко розім'яв поперек та спину, і в Господа минулась уся втома. Говінда поплескував і розминав тіло Господа, і Господь спокійно спав 45 хвилин, а тоді прокинувся. Коли Шрі Чайтанья Махапрабу побачив біля себе Говінду, він дещо розсердився. «Чому ти сьогодні так довго тут сидиш?» – запитав він. «Чому ти не пішов їсти, коли я заснув?» – запитався Господь. Говінда відповів: «Ти лежиш, закриваючи двері так, що ніде пройти». Господь запитав: «А як ти зайшов до кімнати? Чому ти так само не вийшов їсти?» Говінда подумки відповів: «Мій обов'язок – служити. Нехай я навіть вчиню гріх чи піду до пекла. Для служіння Господу я ладен вчинити сотні й тисячі образ, але задля себе самого я боюсь вчинити навіть тінь гріха». Думаючи так, Говінда мовчав. Він не відповів на запитання Господа. Велося так, що коли Господь засипав, Говінда йшов обідав. Однак того дня, побачивши, як Господь втомився, Говінда розминав його тіло й далі. Проходу, щоб вийти, не було. Як він міг вийти? Переступити через тіло Господа, на його думку, було б великою образою. «Ей, сабагой, бакти шастра, сукшма, марма, чайтаніра, кріпа, яджане, ей, сабадарма». Такі деякі з тонших правил етикету у відданому служінні. Тільки той, хто отримав милість Шрі Чайтанья Махапрабу, спроможний їх зрозуміти. Пояснення. Кармі, корисливі трудівники, не можуть збагнути тонших істин відданого служіння, тому що їх цікавить тільки його ритуальна цінність. Вони не усвідомлюють, що віддане служіння покликане задовольнити верховного богоособу. Формальну сторону відданого служіння кармі розцінюють як засіб розвинути релігійність, матеріально збагатитись, здобути чуттєву насолоду і досягнути звільнення. Хоча це тільки матеріальні наслідки, які дає дотримання релігійних засад, кармі вважають їх за суть усього. Таку ритуалістичну діяльність називають кармою. Кармі, які ставляться до відданого служіння легковажно і залишаються на рівні матеріальної діяльності, називають пракрита-сахаджіями. Вони не здатні збагнути, як чисте віддане служіння виконують з батьківською любов'ю чи з почуттями кохання, бо це можна збагнути тільки завдяки особливій милості, яку Шрі Чайтанья Махапрабу дарує чистим відданим. 101. Господь прагне прославити піднесені якості своїх відданих. Саме Він влаштував такий збіг обставин. Отже, я коротко розповів про те, як Шрі Чайтанья Махапрабу танцював у храмі Джаганатхи. Слуги Шрі Чайтанья Махапрабу оспівують цей танець донині. Разом зі своїми супутниками Шрі Чайтанья Махапрабу, як завжди, прибрав храм Гундіча, попідмітавши скрізь і помивши його. Господь, як і раніше, танцював і співав, а після того насолоджувався обідом у саду. Як і раніше, він танцював перед колісницею Джаганатхи, а потім спостерігав за святкуванням Герапанчамі. Бенгальські віддані залишались у Джаганатпурі 4 місяці дощового сезону, відзначаючи також багато інших свят, як оце річниця народження Господа Крішни. Раніше, коли віддані ще тільки прийшли з Бенгалії, всі хотіли чимось пригостити Шрі Чайтанью Махапрабу. Кожен відданий приносив якогось прасаду, давав це Говінді і прохав:
Будь ласка, подбай, щоб Господь неодмінно скуштував це. Хтось приносив пайду, страву з кокоса, хтось – солодкі кульки, а хтось – пироги та солодкий рис. Прасад був дуже дорогий і розмаїтий. Говінда подавав цей прасад Шрі Чайтані Магапрабу і казав, «Це дав такий-то відданий». Господь проте не їв цього і відказував, «Поклади це на потім». Говінда все складав і складав цю їжу, аж нарешті весь куток був захаращений нею. Всієї їжі вистачило б нагодувати принаймні сотню людей. Всі віддані нетерпляче допитувалися у Говінди. «Ну що, ти дав Шрі Чайтані Магапрабу прасад, який я приніс?» На ці розпити Говінді доводилось відбріхуватись. Нарешті одного дня він у розпачі звернувся до Господа. «Багато шановних відданих, починаючи за два ітачар'ї, запопадливо приносять мені всілякі страви, щоб я передав тобі. Ти того не їси, а вони в мене все допитуються, чи ти їв. Доки я їм брехатиму, як же мені врятуватись від цього клопоту?» Прабукаге адивася духакагемане, кебекидіяче тагаанагайкане. Шрі Чайтані Магапрабу відповів, «Чого ти дурно клопочешся? Ну ж бо, неси сюди все, що вони тобі понадавали». Пояснення. Шіла Бхактівно Такур пояснює, що вислів «адівася» стосується людини, з якою ми вже дуже довго живемо вкупі. Шрі Чайтані Магапрабу назвав Говінду словами «адівася», бо Говінда дуже довго жив із ним, тоді як інші віддані, здебільшого нові, лише відвідували Господа. По суті, Господь сказав, «Ти живеш зі мною вже так довго, отож тобі не годиться по-дурному впадати у відчай за таких обставин. Неси сюди всі ті страви і побачиш, що я можу все з'їсти». 117. Шрі Чайтані Магапрабу всівся їсти, а Говінда став одну по одній підносити йому страви, щораз називаючи ім'я відданого, який цю страву дав. Оце пайру, солодкий рис, пироги з вершками – а також Амріта Гутіку, Манру і горщик з камфорою приніс Адвайта Ачар'я. Ось ці страви – коржі, вершки, Амріта Манду і Падмачіні дав Шівас Пандіт. Оце дари Ачар'я Ратни, а це від Ачар'я Ніді. Ці всі страви дали Васудев Датта, Морарі Гупта і Будіманта Кан. Ось це дари Шіман Сени, Шіман Пандіта та Ачар'я Нандани. Будь ласка, з'їж їх. Ось почастунок від жителів Куліна Грами, а оце наготували жителі Канди. Так Говінда називав ім'я кожного відданого, ставлячи перед Господом його страви, а Господь з великим задоволенням заходився це все їсти. Твердим солодощам з кокоса, мукоті на рікелі, солодким кулькам, всіляким солодким напоям та іншим стравам було щонайменше місяць, але за весь цей час вони не зачерствіли і не втратили смаку. Все з милості Шрі Чайтані Магапрабу лишилося свіжим. За якісь кілька хвилин Шрі Чайтані Магапрабу з'їв стільки, що вистачило б на сотню людей. А тоді запитав Говінду. «Щось іще залишилось?» Говінда відповів. «Залишились ще тільки торби рагави». Господь сказав. «Не чіпай їх. Подивлюсь пізніше, що в них». Наступного дня, обідаючи на самоті, Шрі Чайтані Магапрабу відкрив торби рагави і ретельно оглянув усе, що там було. Він скуштував потроху всього і все похвалив за смак і аромат. Решту цього прасаду залишили на весь рік. Коли Шрі Чайтані Магапрабу обідав, Сварупа Дамодар Госвамі потроху подавав ці страви. Іноді Шрі Чайтані Магапрабу брав щось із тих страв увечері. Господь завжди насолоджується стравами, які з вірою та любов'ю зготували його віддані. Пояснення. Крішна дуже любить своїх відданих та їхнє підношення. Тому в Бхагавадгіті 9.26 Господь каже – патрам пушпам палам тоям йоме бхакти праячати тадахам бхактю пагритам ашнамі праятатмана. Якщо мені з любов'ю та відданістю запропонують листок, квітку, плід або воду, я прийму це підношення. Тут теж ми бачимо, що Шрі Чайтані Магапрабу приймав усі ці страви, тому що їх підносили його віддані. Іноді він їв їх на обід, іноді ввечері, але завжди думав, що мусить їх з'їсти, бо його віддані піднесли йому їх з великою любов'ю. 133. Так Шрі Чайтані Магапрабу провів усю чатурмасю, 4 місяці дощового сезону, насолоджуючись бесідами про Крішну зі своїми відданими. Часом Адвайта Ачар'я та інші запрошували Шрі Чайтані Магапрабу на обід із домашнім рисом та всілякими овочами. Господа пригощали гострими стравами з чорним перцем,
солодко-кислими стравами, стравами з імбирем, солоними стравами, стравами з різними сортами лимона, молоком, йогуртом, сиром, двома або чотирма сортами шпинату, супом із гіркої дині, баклажанами із квітами німа та смаженим патолом. Також Господу подавали пхулбарі, суп із мунгдала та багато овочів, зварених так, як любив Господь. До цих страв додавали рештки їжі Господа Джаганати. Прийнявши запрошення, Шри Чайтанья Махапрабху іноді проходив сам, а іноді з супутниками. Такі віддані, як оце Ачар'я Ратна, Ачар'я Ніді, Нандан Ачар'я, Рагав Пандіт і Шивас, належали до касти браманів. Вони запрошували Господа ось так. Васудевдата, Гададар Дас, Мурарі Гупта, жителі Куріна Грама та Канди і багато інших відданих, що не належали до касти браманів, купували їжу, піднесену Господу Джаганаті, і тоді запрошували Шри Чайтанья Махапрабху. Пояснення. Жителі Куріна Грама, як оце Сатірадж Кан і Рамананда Васу, не належали до касти браманів, і так само жителі Канди, як оце Мукунда Дас, Нарагарі Дас і Рагунандан. Тому вони купували прасад на ринку, де продавали рештки їжі Господа Джаганати, і тоді запрошували Шри Чайтанья Махапрабху. Натомість Ачар'я Ратна, Ачар'я Ніди та інші, що належали до касти браманів, коли запрошували Господа, готували вдома самі. Чайтанья Махапрабху дотримувався тогочасних суспільних звичаїв і їв тільки прасад, який готували члени касти браманів, але запрошення приймав від усіх своїх відданих, чи належали вони до касти браманів, чи ні. А зараз послухайте, як Господа запросив якось на обід Шивананда Сен. Його старшого сина звали Чайтанья Дас. Коли Шивананда привів сина Чайтанью Даса, щоб представити Шри Чайтанья Махапрабху, Господь запитав, як того звати. Коли Господь почув, що сина звали Чайтанья Дас, він сказав, що це за ім'я ти йому дав? Його важко зрозуміти. Шивананда Сен відповів, я дав йому те ім'я, яке спало мені на думку. Після того він запросив Шри Чайтанью Махапрабху на обід. Шивананда Сен приніс рештки дуже дорогих страв, які їв Господь Джаганат. Він поставив ці страви перед Шри Чайтанью Махапрабху, і Господь разом з супутниками сів їсти прасад. З поваги до слави Шивананди Сена і піддавшись на вмовляння, Шри Чайтанья Махапрабху з'їв багато всілякого прасаду. Однак, з'ївши забагато, Господь був незадоволений собою. Наступного дня Господа запросив Чайтанья Дас, син Шивананда Сени. Він проте зрозумів, що в Господа на думці, і подбав, щоб обід складався з інших страв. Він пригостив Господа йогуртом, певним різновидом лимонів, імбирем, м'якими коржами бадами із сіллю. Побачивши такий набір продуктів, Шри Чайтанья Махапрабху був дуже вдоволений. Пояснення. З милості Шри Чайтанья Махапрабху Чайтанья Дас збагнув, що в Господа на думці. Отож він подбав, щоб на обід були страви, які полегшили б Господу травлення після важкого обіду з попереднього дня. Згодом Чайтанья Дас став дуже обізнаним вченим санскриту і написав багато книжок. З цих книжок дуже відомий його коментар на Крішна Карнамриту. Існує також ще одна Чайтанья Чарітамрита, книжка віршів на санскриті, яку, як стверджують, теж написав він. 150. Шри Чайтанья Махапрабху сказав, «Цей хлопець розуміє мої думки. Я дуже задоволений його частуванням». З тими словами Господь став їсти рис, змішаний із йогуртом, а після того дав Чайтанья Дасу рештки своєї їжі. Отак минули 4 місяці Чатурмасі. Протягом усього цього часу Господь приймав запрошення своїх відданих. Однак запрошень було так багато, що деяким вайшнавам так і не вдалося влучити нагоду, щоб запросити Господа хоча б один день. Гададар Пандіт і Саробома Батачар'я мали свої визначені дні, в які Шри Чайтанья Махапрабху щомісяця обідав у них. Гопінат Ачар'я, Джагадананда, Кашішвар, Багаван, Рамабадра Ачар'я, Шанкар та Вакрешвар, що всі були брамани, запрошували Шри Чайтанья Махапрабху і годували його стравами домашнього приготування. Тоді як інші віддані купували на дві пани мушельок прасаду Джаганати, а тоді запрошували Господа. Спочатку кошт прасаду Джаганати для частування був визначений у 4 пани мушельок, але коли прийшов Рамачандра Пурі, цю суму удвічі знизили. Віддані з Бенгалії пожили із Шри Чайтаннією Махапрабху 4 місяці поспіль, а тоді Господь з ними попрощався. Бенгальські віддані пішли додому, а з Господом в Джаганатпурі залишились його постійні супутники. Отже, я розповів, як Шри Чайтанья Махапрабху приймав запрошення і куштував прасад, яким його пригощали віддані. За ходом розповіді я описав торби Рагави Пандіта, наповнені їжею, а також танець Господа у храмі Джаганата.
Той, хто з вірою та любов'ю слухає про ігри Шрі Чайтані Магапрабу, неодмінно здобуде екстатичну любов до його лотосових стіп. Щодо цього немає сумніву. Розповідь про діяння Шрі Чайтані Магапрабу, мов нектар для вуха. Вона тішить і слух, і розум. Тому, хто насолоджується нектарним смаком цих діянь, безперечно, дуже пощастило. 162. Шіру парагунате паре джараша, чайтанья чаритамрита коге Кришна даша. Молячись при лотосових стопах, Шірупи та Шірагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шрі Чайтанья Чаритамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтанья Чаритамрити Антяліли 10 глави, що описує, як Господь Шрі Чайтанья Магапрабу куштував прасад, яким його пригощали віддані.